Пенсіонерам Тернопільської області у грудні пенсійний фонд спрямував додаткових 209 мільйонів 130 тисяч гривень для виплати пенсій за січень 2017 року. Традиційно пенсії виплачуються щомісяця з 4 по 25 число в установлену для кожного пенсіонера дату. Аби забезпечити своєчасні виплати під час новорічно-різдвяних свят, уряд ухвалив рішення, що пенсії за січень 2017 року люди частково отримають цьогоріч у грудні. Зокрема, це стосується тих, для кого дата виплати припадає на 4-15 січня. Пенсіонерам, які отримують пенсію через банківські установи і мають дату виплати пенсії з 4 по 15 січня 2017 року включно, пенсія на їх банківський рахунок буде зарахована у період з 27 по 29 грудня. Пенсіонерам, які отримують пенсію через поштові відділення і мають дату виплати пенсії з 4 по 10 січня 2017 року включно, пенсія буде виплачуватися починаючи з 27 грудня. Уже сьогодні розпочато фінансування поштових відділень. Виплатні документи передано на пошту та на банк. Для пенсіонерів, які отримують пенсію через банківські установи і мають дату виплати пенсії з 16 по 25 січня, або через поштові відділення і мають дату виплати пенсії з 11 по 25 січня, пенсія буде виплачуватися в звичайному режимі установлені дати виплати. З усіх питань, пов'язаних з виплатою пенсії, пенсіонери можуть звертатися до управління Пенсійного фонду України за місцем перебування пенсіонера як одержувача пенсії. Пенсіонери, які не зможуть отримати гроші за січень в останні дні грудня, зможуть зробити це після 5 січня. Для тих же, кому пенсії виплачують після 15 числа, графік не зміниться.